Губка Боб це мультсеріал, в якого, напевно, найбільша кількість теорій, придуманих фанатами, і всі вони дуже різноманітні, від абсурдних по типу, що весь мульт це метафора на глобальне потепління, до тих, які звучать дуже правдоподібно. Чи справді Губка Боб вміє передбачати майбутнє? Чому пан Крабс вже давно має сидіти за ґратами? Що зображено на тому компрометуючому фото з епізоду про коробку? Завдяки фанатам ми можемо розширювати лор мультсеріалу, навіть якщо це офіційно не підтверджено. Найголовніше те, що це цікаво слухати. Тому я знайшов ряд рідкісних, але інтересних теорій, про які ви навіть не здогадувались. Почнемо одразу з дуже цікавого. Компрометуюче різдвяне фото. Пам'ятаєте легендарну серію «Коробка з секретом», в якій Патрік щось ховає від Боба? Таємниця, яка мучить не одне покоління глядачів, що ж насправді у тій секретній коробці. І всю серію підігрівають інтерес. Губка, попри всі свої старання, таки не дізнався, що ж приховує зірка. А от ми маємо підказку. Це різдвяне фото, яке компрометує жовтого друга. Фото губки Боба зроблене на різдвяній вечірці, яке його і компрометує. Але що там таке Патрік сфоткав? По нету гуляють різні байки. Хтось каже, що на фото Губка Боб напився Гоголь-Могулю і лежить, хтось, що в нього на голові люстра, є навіть фан-арт, де Губка Боб цілує Гері, але це все припущення. У різдвяному випуску від Nickelodeon за 2002 рік персонажі з різних мультів зустрілись, щоб привітати глядачів зі святами. Там багато своїх приколів і відсилок, але нас цікавить інше. Губка Боб теж є серед запрошених. В якийсь момент ведуча починає розповідати про те, як проходить свято у мультяшок, а частина їх святкування – це спільні фото, компрометуючі фото. А ось і Губка Боб стоїть із розірваними штанами. Поза Боба, звичайно, відсилка до серії «Розірвані штани», але це не все. Патрік теж був на цьому застілі, тож мав всі шанси зробити це фото, а потім сховати у свою коробку з секретом. Злий двійник Губки Боба. Взагалі в Боба багато як і хороших, так і поганих якостей. Пам'ятаєте епізод «Кривулька», коли до рук Патріка і Губки Боба потрапляє олівець художника з поверхні. Вони малюють різні дрібнички, які потім оживають. Всі вони безпечні і смішні, допоки Губка Боб не вирішує пожартувати Сквідварда і малює самого себе. Цього тіпа він називає Кривулька, а дана теорія полягає в тому, що Кривулька – це темна сторона Губки Боба, його приховані емоції та бажання, які він ніколи нікому не озвучує. Подивіться, як Кривулька поводиться одразу після появи, стукає до Сквідварда і починає його бити. Це може бути відображенням справжніх почуттів Боба, які він ховає глибоко всередині. Сквідвард роками знущається з нього, і, можливо, ця агресія просто накопичена образа, яка вилізла назовні у вигляді намальованого двійника. Далі Кривулька починає відштовхувати і самого Боба і знущатись з Патріка. Тут теж можна знайти сенс. Попри дружбу, Патрік часто поводиться так, що Губка Боб лише страждає. Або підставляє його, або просто нічим не допомагає. Агресія Кривульки може бути проявом прихованого роздратування, а коли Кривулька нападає на самого Губку Боба, це вже натяк на внутрішню ненависть. Хоч і Боб здається перманентно щасливим, але він дуже самокритичний. Якщо в нього щось не виходить, це вже трагедія. І ще та серія з жорсткою стороною Губки, коли Боб усвідомив, що він надто м'якотілий і захотів змінити себе. Тобто він не задоволений собою повністю, а це вже підстава для агресії і до самого себе. Фінал історії Кривульки теж символічний. Губка Боб замикає двійника в книзі, ніби ховає свої темні емоції подалі. Пан Крабс злочинець. Боб не єдиний бікіні-ботом, якому є що приховувати. Порівняно з його начальником Крабом, він ще божий удуванчик, бо якщо копати на Крабса, то можна очманіти від кількості його злочинів. Він не просто любить гроші, а готовий робити за них такі речі, за які в справжньому світі давно сидів би у в'язниці. Пригадайте серію «Нудотний бургер». Приходить інспектор перевірити заклад, а Крабс, побачивши шматок новин про псевдоінспектора, вирішує, що це він і є. І замість того, щоб викликати поліцію, чи хоча б спробувати поспілкуватись, пан Крабс разом із Губкою Бобом робить бургер з носків, нігтів і всякого сміття, щоб прибрати інспектора. Той випадково давиться мухою, і Крабс з Губкою вже біжуть закопувати тіло, а це вже кваліфікується як замах та приховування злочину. Або скарб для Крабса. Тут він взагалі влаштував бізнес на смітті, зібрав хлам із смітників і продає як антикваріат. Найсмішніше, що він сам почав бігати за кепкою номер 1, яку продав
продав Бобу, бо дізнався, що за неї готові викласти мільйони. Пан Крабс лякає губку Боба байками про привидів, щоб той позбувся кепки, а потім лізе на кладовище, викопує труну і знімає кепку прямо з черепа покійного. У будь-якій нормальній країні це вже стаття. Наруга над могилами плюс крадіжка. А стартап-готель Красті Таверс взагалі мутна історія, яка виглядає як схема по заробітку на страхових виплатах, що є шахрайством. Я про це детально розповідав у другій частині моторошних теорій губки Боба, і аргументи там реально переконливі. І це все не поодинокі випадки. Пан Крабс вводив цілодобовий режим Красті Крабу, а працівників ж лише двоє, і він їх просто місяцями не відпускав додому. Крабс також знущався над тваринами заради грошей, вижимав всі соки з диких медуз заради желе і змушував Гері полювати на гроші. Є серія з рейдом на білизну, коли він серед ночі незаконно проник у чужий будинок, хоч це і був будинок його мами, але ж він не знав цього. Та пан Крабс навіть виготовляв фальшиві банкноти, і таких дрібниць, які тянуть на термін в'язниці, дуже і дуже багато. Весь образ Крабса – це не просто смішний скнара, а прям карикатура на бізнесмена з 90-х, який заради грошей готовий топтати будь-які правила. І поки поліція Бігіні Ботома в 10-те саджає пані Пав за грати, Крабс прокручує свою чергову схему, залишаючись кожен раз непокараним. Планктон у чистилищі. Крабс готовий на все не тільки щоб заробити гроші, а щоб усунути своїх конкурентів. Пам'ятаєте доволі жорстокий епізод «Сніданок кита», який викликав чимало суперечок у свій час. Критика була націлена саме на жорстокість Крабса, який, притворюючись китом, лякає і майже доводить до планктона. Щоправда, зеленого прийшов тішати губка Боб і все кінчилось класичною розв'язкою. Але дехто в неті запевняє, що ця серія спочатку транслювалась іще темнішою історією. Епізод тоді називався «Планктон God Served», що можна перекласти як «Планктон отримав по заслугах». Сюжет був майже такий самий. Планктон намагається вкрасти секретну формулу, але лякається доньки пана Крабса. Потім Крабс починає лякати Шелдона, видаючи себе за Перл. У фіналі Планктон лежить на дорозі, чекаючи автобуса, і з'являється губка Боб, намагаючись його врятувати. У цій ж версії Планктон не вірить Бобу і потрапляє під автобус. Далі Шелдон опиняється у місці, схожому на чистилище. Знизу він бачить багато китів і своїх рідних, які кличуть його до себе, а зверху над ним світло. Така собі алюзія на рай і пекло. Закінчується все тим, що Планктон стрибає донизу, тобто обираючи для себе пекло. Швабра Спанч Бой. Розбавимо ці моторошні теорії чимось лайтовішим. Думаю, багато хто чув про те, що губка Боб міг мати інше ім'я. Навіть я розповідав у своєму 40-хвилинному детальному розборі мультсеріалу, раджу глянути після цього відео, що прототипом був саме губка Бой, тобто Спанч Бой, але через авторські права прийшлося змінити ім'я головного героя. Роками ходили чутки, що тоді під назвою Спанч Бой існувала компанія з виробництва швабр. Майже набір для прибирання, губка, швабра. Можливо, саме через цю схожість всі так охоче й вірили в цю теорію, бо насправді жодних доказів ніколи і ніде не було знайдено. Ніякої торгової марки швабра Спанч Бой не існувало. Хіба що Том Кенні, голос губки Боба, іноді жартував на інтерв'ю щось про швабри, коли мова заходила за ім'я персонажа. Всі фанати просто вірили в швабру Спанч Бой, аж допоки в 22-му році ютубер Кіт Лів Ступ не відкопав дещо дійсно переконливе. Олівці під назвою Спанч Бой. Реальний набір з 5 олівців з намальованою губкою в шортах. Я теж спочатку подумав, що це чергова неоригінальна продукція з губками Бобами у власній інтерпретації без дотримання авторського права. Навіть в наших магазинах такого купа. Але ці олівці з'явились у продажі десь з 1993 року. Тобто за 8 років до початку нашого мультсеріалу. Офіційних коментарів від авторів шоу немає. І навряд чи ми колись будемо знати точну причину зміни ім'я губки. Але ці олівці реальний продукт, який дійсно існував, і на якому був надпис Спанч Бой. Тож, на відміну від вигаданої швабри, це виглядає досить переконливо. Вже після появи мультсеріалу стався справжній бум на будь-яку продукцію, пов'язану із губкою Бобом. І за більш ніж 20 років попит не зник від канцтоварів до іграшок, бо фанатів стає ще більше. Але прям трушним гікам важко знайти щось реально цікаве серед просто тонни одноманітних, неліцензійних товарів в наших магазинах.
Тому на подарунок я собі знайшов ось такий цікавий секрет-бокс з другорядними персонажами мультсеріалу, і виглядає це просто шикарно. І все завдяки Zen-маркету, на якому ви можете підібрати будь-що для себе. Zen-маркет – це сервіс онлайн-шопінгу з Японії. Тут зібрані топові японські онлайн-магазини, Rakuten, Amazon та багато інших, а також аукціони, де можна знайти дійсно унікальні речі. Сервіс мега зручний. Ви обираєте товари з різних магазинів, а Zen-маркет збирається все в одне замовлення та відправляє прямо до вас. І не потрібно власноруч розшифровувати іерогліфи. Zen-маркет вже про все подбав. До того ж, зараз діють бонуси. По-перше, якщо ви замовляєте вперше, то отримуєте 10% знижки на доставку з кодом Омотенаші 0925. Акція триває до 3 жовтня, тож не прогавте. По-друге, у мене для вас є окремий промокод. При реєстрації вводите Кай та отримуєте 1000 єн на перше міжнародне доставлення, а це майже 300 гривень економії на рівному місці. Тому якщо мріяли колись замовити собі щось з Японії, від олдскульних артефактів до нових фігурок, саме час. Німий Губка Боб. Розбавимо наші теорії одним коротеньким цікавим фактом про цей мульт. Пам'ятаєте дивну серію «Підводний пилосос»? Губка Боб 2 хвилини пилососить вулицю. І все. Так, епізод триває 2 хвилини. Насправді його зробили лише для того, щоб добити потрібний хронометраж телевізійного епізоду. Це перший такий випадок у Губці Бобі. Але ще цікавіше те, що персонажі тут не розмовляють. Можна подумати, що за 2 хвилини й нема про що говорити, але насправді причина у іншому. Хоч і створили серію для того, щоб заповнити час, але по факту це окремий епізод, за який всім учасникам треба заплатити гроші. Тому було прийнято рішення відмовитись від діалогів і зекономити на серії. Губка Боб квадратні штани – це метафора на глобальне потепління. Ще один всім відомий факт. Губка Боб – це прототип реальної морської губки. Щоправда, наш персонаж більш схожий на звичайну кухонну губку. Але одна теорія намагається пояснити цю умовність. Вона розповідає про те, що кухонну губку викинули в море, і вона є символом забруднення навколишнього середовища, яке у свою чергу виділяє парникові гази, які нагрівають землю і спричиняють те саме глобальне потепління. Поки звучить притягнуто, але йдемо далі. Пан Крабс у цій схемі – це великі корпорації, які штампують тони одноразового фастфудного пластику і чхати хотіли на екологію. У нього кухар – це буквально те саме сміття, яке забруднює океан. Головне – заробити грошей. Навіть відвідувачам Красті Крабу та й всім жителям Бікіні Ботама байдуже – це паралель до більшості споживачів в реальному житті. Найяскравіший представник Патрік. Він уособлює несвідомих громадян. Ніколи не задумується над наслідками своїх дій, навіть якщо це шкодить оточенню. Головне – це поїсти і пограти зі сміттям, тобто Губкою Бобом у його випадку. На противагу бездумним споживачам та великим корпораціям є Сквідвард. Він відображає екоактивістів. Сквідвард дуже часто виступає голосом розуму, і ми не раз могли бачити, як він не погоджується з ідеями Крабса. Яскравий випадок – серія Страйк Сквідварда. І хоч там вимоги пікетувальників стосувались не екології, це все рівно показує протистояння Крабса та Сквідварда. Але, щиро кажучи, мені ця теорія виглядає дуже притягнутою за вуха. А як думаєте ви? Напишіть про це в коментарях. Губка Боб – провидець. Якщо повернутись до не таких філософських теорій, як попередня, то згадується ще одна дуже цікава про те, як Губка Боб може передбачувати майбутнє. Боб має дуже розвинуту фантазію, він може уявою буквально створювати нових персонажів, як Бабалбаді чи Кривульку. Але це очевидно, ми постійно бачимо, як Губка Боб створює речі з нічого. А от що ви точно не помічали, так це його сни. А точніше те, що вони рано чи пізно стають реальністю. У першому сезоні в серії «Час сновидінь» Губці Бобу сниться сон, у якому він отримує водійське посвідчення, але потім він потрапляє у аварію і пані Паф відбирає ліцензію. Вже у другому сезоні в серії «Задарма не буде» стається майже те саме. Пані Паф втомилась від навчання з Губкою Бобом і вручає йому права. Точно ті самі, що у вісні. Номер і дата закінчення дії посвідчення співпадають. Батьки купують йому катер, він врізається в поліцейських і йому доводиться
доводиться повернути посвідчення. Отже, мені доведеться повернути посвідчення? Далі, другий сезон, серія зволікання. Губка Боб засинає під час своїх невдалих спроб написати твір на тему, що заборонено робити перед світлофором. Тоді йому приснилося, що будинок Ананас горить. А у 9-му сезоні в серії Нова іграшка Геррі його будинок реально ледь не згорів. Це ще не все. У 5-му сезоні в серії Американські гірки ми бачимо сон Губки Боба про рукавичко Ленд. Вони з Патріком катаються на вогняній гірці, але щось пішло не так і вони злетіли з маршруту. Це повторюється наяву в 10-му сезоні в серії Не будіть Патріка. Виявляється, Патрік іноді ходить у вісні. Губка Боб слідкує за ним, щоб він не потрапив у біду. Так вони потрапляють на ту саму вогняну гірку в рукавичко Ленді і так само злітають з траси. І фіналочка. 4-й сезон, серія Жах Крабсбургера. Красті Краб роблять замовлення на 10 тисяч крабсбургерів. І хоч це фейкове замовлення від Планктона, але пан Крабс цього не викупив. Тому Губка Боб приступає до роботи і без перерв готує 10 тисяч бургерів. Його психіка не витримує такого режиму, і коли Боб на сесії психолога засинає, йому сняться величезні крабсбургери, які його переслідують. Майже те саме відбувається в 11-му сезоні в серії Епідемія крабових зомбі. Пан Крабс годує людей експериментальними петі, від яких вони перетворюються на монстрів бургерів. Губка Боб був не в захваті від новинки, тому навіть не пробував новий крабсбургер і лишився нормальним. Але через це монстри переслідують його та тих, хто не їв експериментальну петі. Так, можна подумати, що це просто збіги, багатосезонний мульт, тому, звичайно, автори перепробували всі можливі сюжети. Але є ще дещо цікаве. Губка Боб сам практично підтвердив те, що його сни стають реальністю. У 12-му сезоні в одній серії Сквідвард свариться з водієм автобусу, бо йому не подобається, як той виконує свою роботу. Тоді пан Крабс пропонує їм помінятися місцями, і вони погоджуються. Коли Губка Боб заходить в автобус і бачить Сквідварда за кермом, він розповідає, що йому часто снився сон, як Сквідвард працює водієм автобуса. Мені часто снився автобус, я в нього заходжу, а там ти за кермом. Виходить, все, що сниться Губці Бобу, може стати реальним, бо його фантазія – це ключ до того, як працює весь цей світ. Ось такі не дуже популярні, але цікаві теорії вдалося відкопати на просторах інтернету по Губці Бобу. А якщо бажаєте ще послухати подібного, то гляньте оці два відео, в яких я розповідаю дуже моторошні і найвідоміші теорії мультсеріалу. Чи справді персонажі уособлюють смертні гріхи, хто батьки Перл, який секретний інгредієнт Крабсбургера і багато іншого. Також я маю ще дві теорії, які тянуть на окреме відео, а саме про те, що Губка Боб ветеран війни, і про те, що відомий соус тартар, який так часто згадується у мультику, насправді є зброєю. Повірте, там дуже цікаві матеріали. Якщо ви хочете про це почути, обов'язково натисніть лайк, перевірте, чи ви підписані на канал, і дайте про це знати в коментарях. По змозі підтримуйте фінансово, як ці прекрасні підводні жителі. І до зустрічі!